Всім привіт, друзі! Радий вас вітати! Як завжди, у цій парі у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими, і так, і так правильно. Ну і сьогодні, як завжди, дуже цікавий і важливий гість. Людина, з якою є про що поговорити. Ну і взагалі, я дуже люблю, все-таки, коли приходять люди, які мають прямий стосунок до війни зараз, тому що ну з ким ще говорити про війну ні за Рістовічем, прості господі ж, правда. Тому, відповідно, сьогодні у нас буде дуже цікава людина. Мало того, що він сам військовий, але ця людина ще є в певному сенсі моїм колегою, тому що він є пресофіцером. Одної з ну у нас зараз немає неуславлених бригад, але ця бригада просто уславлена тим, що вона фактично. Постійно перебувала на самій передовій е, бої в Луганській області. Ну вона фактично була там ще до початку по широкомасштабного вторгнення. А спочатку вона постійно була в Рубіжному, в Лисичанську, в Северодонецьку, де да, й зараз продовжує бути там, де вона має бути, скажімо, не будемо уточнювати. Мова йде про бригаду швидкого реагування Нацгвардії. Воно ну, офіційно вона називається четверта бригада, і там довго її там. Потім наш гість розкаже. Але окрім цього, ця людина ще є унікальним от в Чому е, да ще один момент щоб ви просто розуміли, оскільки ви цікави людину, ви зараз будемо спілкуватися. Це людина, яка е, особисто відбивала той самий Гастомільський десант російський 24-го числа, тому що саме його е, бойова частина. Ну, так вже вийшло, логічно, що вони там базуються, тому вони відповідно захищали аеропорт Гостомель. І точніше, аеродром, скоріше, та аеропорт так буде правильніше. Ну і окрім цього, щоб уже так закінчити моє довге представлення, ця людина є без жартів зараз найпопулярнішим українським блогером в США. Людина, яка має суперпопулярний англомовний блог під назвою Operator Starsky, чи Старський, то він сам скаже як правильно. От до нього його основна аудиторія, друзі це американці, британці, австралійці, канадці, південноафриканці і так далі. Тому, друзі, все це ніхто інший, як пан Андрій Куліш, якого ми будемо поради називати Харитін Старський. Привіт, доброго дня все нічого не забув в представленні, скажи, будь ласка, чи щось забув? Наче все. Я зрозумів. До речі, скільки підписників зараз на твоєму англомовному каналі? На цю хвилину 330. Тисяч. Захрініть, друзі, і це в основному англомовна аудиторія, правильно розумію? Це не лише англомовна аудиторія, це аудиторія взагалі, з усього світу. Це і люди, і, і як із Америк Південної угу. Північної, так і з Австралії, і з Азії, і з Європи, тобто практично з усього світу. Дуже круто. Е, до речі, от давно хотів тебе спитати: до речі, друзі, якщо ви дружите з англійською мовою, чи вам ще цікаво, підпишіться, друзі, прямо зараз. Але цікаво інше, от до речі. Як командування ставиться до твого блогу? Це допомагає це воно не проти. що, тобто, ну типу, як ти по суті зараз одне з обличчя української армії на заході? Як не крути, це так і є. Медійне, дійне, на увазі обличчя. Як ви от, командування ставиться до цього? Ніяких претензій не було, типу, е, ти чувак, ти популярний гвардія, камон, типу. Mm -hmm. Ну, я я, я би не казав, що популярним. Я жартую. Частина. Ні, я маю але, на увазі підписники просто. Але, але але, в принципі все нормально. У нас із командуванням чудове порозуміння, тому що командування дає працювати. Mm -hmm. По-моєму, це абсолютно нормальна взаємодія. От, Більше того, ну, ми ж професіонали, і тим більше я. Скажімо так, знаю, як подавати інформацію цікаво для користувача, принаймні намагаюся всіляко це робити. Зараз наших закордонних глядачів дуже цікавить ситуація в Україні, але, звичайно ж, їх, окрім цього, цікавить і Україна взагалі, тому що ми стали цікавими для не лише Заходу, а взагалі mm -hmm. для всього світу. От Після початку цього вторгнення, як не дивно. І я намагаюся розповідати про Україну, звичайно, намагаюся розповідати і про нашого ворога, угу. про те, чому він на нас напав, про те, як він ставився до України от, в крайні кілька століть. Так, так, звичайно. Я скажу так, що, можливо, це результат того, що кацапську, скажімо так, пропаганду і благірню почали давити в соціальних мережах, але, чесно кажучи. От я не помітив великої, великої кількості ботів е, у себе серед коментарів. Звичайно, вони є. Угу. Але, по-перше, е, росіяни дуже погано розмовляють англійською мовою, якби, з, зі зрозумілих причин. А, а по-друге, можливо, що дійсно їх от почали якось там обмежувати. да. і, по-моєму, це прекрасно. Слухай, а от скажи, будь ласка, ну тобто, у тебе в основному військова тема така, я правильно розумію в твоєму блозі? В основному це військова тематика. В основному це е, історії. Я намагаюся розповідати uh -huh. історії, не лише історії своїх побратимів, які безумовно герої в моїх очах це справжні герої, але і історії е, навіть волонтерів іноземних, які приїжджають в Україну. Нещодавно познайомився із хлопцями з, з інженерами, з саперами. Uh -huh. Вони займаються розмінуванням. В районі Проєрпіння теж дуже цікаві люди із Ірландії, з Шотландії, з Британії, з Австралії. Mm, цікаво. Слухай, ну от щоб просто я хочу просто, щоб люди розуміли. Ну, дивіться, друзі: а, ну, от бути популярним в Америці, не будучи американцем, повірте, це дуже складне завдання. І от, власне, характійно це вдалося. Тому це дуже цікаво і про це поговорити. Ми зараз до війни перейдемо, звичайно, але дуже цікаво про твою особисту цю історію. От напевно мені більше більш цікавить, Ну от ну у тебе ж аудиторія в основному все-таки більше за все у тебе людей, які тебе дивляться саме Сполучені Штати Америки. Правильно розумію? За статистикою мене дивляться американці, британці, німці, Австралія і е... Південна Африка, ні? Ні, ну південна Африка також безумовно є серед серед них підписників. Mm -hmm. В основному це от якраз країни Європи, mm -hmm. які самі центральні, можна сказати. Mm -hmm. да? І, і Америка. Я зрозумів. От яка особливість американської аудиторії? Тобто, ну, в плані спілкування з ними, ти вже постійно з ними стріми проводиш далі. Ну от якісь цікаві речі, які ну от е чим ти їх тримаєш, що їх більш за все цікавить, тобто ну, от, якісь конкретні речі. Ну ясно, що їх цікавить вхід бойових дій. Це очевидно. Це можна не постійно задають питання, а що там, а які бойові дії? А що ще? От от які от якісь часті такі запити, які ти бачиш від аудиторії? Вони дуже за нас переживають. Серйозно? Вони дуже за нас переживають, вони постійно скажімо так залишають коментарі підтримки в максимально великих кількостях. Вони за нас постійно переживають. Вони питають, яка нам допомога потрібна буде взимку. Можливо, нам потрібно буде форма. Ні, Ну форма йдеться взагалі про про українське населення. Можливо, нам потрібна буде якась якісь теплий одяг. Я кажу, друзі, заспокойтеся. Ми вже не одне століття живемо тут. Фактично в Україні півроку треба носити дві пари штанів, тому що тут інколи буває дуже холодно, так що все буде нормально в цьому плані. Вони, от є у них таке знаєш, відчуття співпереживання, тобто от, от... вони не зважають своїми, я правильно розумію? Вони розумію? фактично так. Вони нас вважають своїми. Вони, вони абсолютно е, адекватно ставляться до того, що ставиться, в якому розумінні. Вони знають, що е, ми боремося за свою свободу. Американці завжди підтримують людей, які, які борються uh -huh. за свою свободу, не людей, які е, вторгаються в інші країни і, і роблять там те, те, що робить Русня. Тобто вони за нас вболівають, от можна так сказати. Це дуже цікаво. Ну і от для того, щоб підсумувати цей момент, е от дуже цікаво. Е ну, от, е от, саме якщо брати військову тематику, тобто, от, чи була якась зміна якогось певного ставлення до нас, тобто від якогось там, типу, ну ми ж пам'ятаємо три дні, там, Київ, три дні і так далі. Тобто, от, от яка от еволюція відбулася, як тобі здається, от, в плані якихось поглядів твоєї аудиторії от, за ці півроку? Бо твій же канал з'явився з початком війни, по суті? Фактично, так. Да. Фактично, ну, десь от, на другий тиждень після початку цього вторгнення я вирішив, що треба робити цей канал. Угу. Вони, звичайно, всі були в шоці від того, що ми не здалися угу. в такому приємному шоці. От і ну я би сказав так: якби ми просто склали зброю і здалися все, про нас би вже забули. І ще, нап... і ще напевно в березні. Угу. А, вони бачать, що ми боремося, і тому вони готові нас підтримувати. Як завгодно, абсолютно всім, що у них є. Не я говорю не лише про їхніх е, просто от, виборців, да? не лише там про їхніх е, політиків і людей, які керують в Сполучених Штатах. Я говорю про волонтерів, які сюди приїжджають, також про волонтерів, які у себе там приймають українські сім'ї, тому що вони теж дуже багато роблять. І я от намагаюся е, також розповідати історію, от саме, чому розповідати історію про їхніх волонтерів, людей, які підтримують е, Україну з-за кордону, важливо. Тому що це люди, які також чимось пожертвували. Є люди, які пожертвували роботою нормальною, е, зарплатнею там, своїм добробутом для того, щоб приїхати сюди. Є люди, які е, приїхали сюди пожертвували своїми фінансами для того, щоб забезпечити якісь українські родини, які, скажімо, постраждали да, в тому ж самому Гостомелі. Mm -hmm. Тобто такі от історії треба розповідати, тому що, от знаєш, е, після того, як я почав спілкуватися з такою кількістю е, наших, наших. На, наших сапортерів з усього світу, я зрозумів одну річ: насправді е, в світі дуже багато хороших, адекватних і відкритих людей. Їх значно більше, чим чимото ті чим мразоти, русні, да і їх набагато більше, насправді, і вони набагато активніші. І тому от у мене взагалі немає жодного. Якщо й раніше не було сумнівів, то тепер просто конкретно немає в тому, що ми дійсно переможемо з такою підтримкою. Дай Бог. До речі, ще одне питання. Ну, вони ж, напевно, 100% одне з головних таких трендів, типу, ну так як там наша зброя, як там воно робить. От це є постійно ця історія, ні? От, ну, от, цікавляться люди постійно, ж, я так думаю, так? Да? Цікавляться постійно, вони постійно дивляться відео, там, де ми застосовуємо їхнє озброєння, яке вони mm -hmm. нам передають. Вони цим пишаються, дійсно. Вони бачать, що воно дійсно робить Вони mm -hmm. бачать, що. <реш> наші, наші хлопці всіх дивують своїм вмінням просто от на, на порожньому місці там, за кілька годин освоїти М-3 сімрки да, і нормально насипати по, по Кацапам. Тому вони, звичайно, цим пишаються. Ну, я, я скажу так, вони нас давним-давно вже вважають своєю родиною, європейською родиною. Тому... Ну, так, на, на рівні суто людському ти маєш на увазі. Суто на людському рівні, так. Да. Тому що от, знаєш, це от відчуття співпереживання і відчуття того, що вони дійсно бачать, що ми. Нормальні цивілізовані хлопці, такі самі, як і вони, і, і тому нам треба допомагати. Ну дай Бог. Дуже на це сподіваюся, і дуже сподіваюся, що зима, рахунки за комуналку, там, рецесія не вплинуть на цей настрій. Будемо дуже на це сподіватися. Добре, пропоную тоді трошки змінити тему і, от, власне, перейти до війни. Не можу тебе не спитати, звичайно, бо ти і діючий і військовий, і де ще й людина з, скажімо так, з посадою, коли ти трошки більше знаєш про війну, тому що ти, скажімо так, ну при всій повазі до всіх хлопців і дівчат, які воюють на фронті, ну просто коли ти постійно на передовій чи ти копаєш акоп, це одне. А коли ти вже пресофіцер бригади, ти знаєш трошки більше, насправді, хоча б просто через. Через посаду, ще раз повторюся. Саме тому Харетін нічого нам не розкаже про хід бойових дій на фронтах. Я його питати, навіть не буду, друзі, бо це тупо. А вчора Генштаб все написав, до речі, як треба говорити, там все написано. Але, Але. Я спробую так загально описати. Чи ти погоджуєшся з тим, що поступово українська армія перехоплює стратегічну ініціативу у війні? Тобто, грубо кажучи, що тепер не Росія постійно нам диктує якісь е речі, а ми змушені реагувати там успішно, не успішно, а ми починаємо. Чи це, чи це зарано говорити і це вже просто видавати бажано за дійсне? Я би сказав так, що перші ознаки цього вже є. Угу. Перші ознаки є безумовно, це і е, знищення, скажімо, російських е, пунктів командування, і пунктів постачання, і їхніх складів боєприпасів в тому самому Криму, Це е, чого е, російські віддихаючи в Криму дуже сильно не очікували. Звичайно, перші кроки вже є. Я думаю, що ну от безумовним доказом того, що ми вже прихопили ініціативу, буде безпосередньо ж звільнення окупованих територій, звільнення населених пунктів. Ми потроху просуваємося в цьому напрямку. E, ніхто не буде ворога закидувати шапками і казати, що от все, ми там вже вважаю, перемогли діло за малим. Дві-три да, неділі. Да, тому що наші хлопці продовжують e, дуже дуже жорстко e, зараз воювати на фронті. E, я скажу так, що те, що вони роблять зараз там, це, ну, це дійсно героїзм. Я не знаю, яким словом це описати. Це на жаль, героїзм. це саме він. І, і, і я думаю, що навіть вони щасливо цього, цього зрозуміли, але вони вже герої, і які увійдуть в підручники історії. Про них будуть говорити завжди. А... Можливо, це наше з тобою завдання, пане Харатіни, як медійників. До це, речі, безумовно, безумовно. Саме так. А скажи, будь ласка, такий момент. Я розумію, що ти, звісно, багато чого не скажеш, але скажімо, ну, з твоєї точки зору, які головні недоліки на, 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 на даний момент? Ну, давай так, без такої допомоги ворогу, ворог і без нас, звісно, все знає, але тим не менше. Що тобі, здається, треба було покращити, окрім звичайної кількості озброєння? Це Ти можеш не говорити, це очевидно, це ясно. От я маю на увазі з точки зору організації армії, там, не знаю, зв'язок, комунікація, там, ну, от що, підготовка, ну, якісь речі, які от, варто сильно покращити з твоєї точки зору. Ну, я скажу так, що, е, безперечно, якісь недоліки в роботі будуть виникати постійно, їх постійно будуть Я От що... що тобі здається, найбільшою проблемою? Е, на моєму рівні я не можу щось такого сказати. Mm -hmm. ну, То, що я бачу зі свого рівня пресофіцера, я не можу щось такого сказати. Безперечно, що хотілося б, щоб було більше озброєння, більше артилерії. Це ясно. Це, це, да, тому що у нас є найголовніше, це у нас є бойовий дух. Якщо ти хочеш е, знищити противника або захопити територію, яку він контролює, то найперше, що ти намагаєшся дізнати це дізнатися про нього, це який у нього бойовий дух. І все інше вже другорядне. Е, тому з цим, ну я думаю, у нас проблем немає, а все інше ми надолужимо. Найголовніше те, що е, озброєння в Україні, його кількість зростає. Е, ресурси у Кацапів. Падають, і, сподіватися. І, і івентуально я думаю, що настане такий момент, коли ну вони, вони просто зрозуміють, що вони не просто не можуть атакувати одразу на кількох напрямках, а коли вони не зможуть цього зробити робити взагалі. І, і тоді почнеться таке поступ, поступове витіснення противника і значить деокупація території. Слухай, ну от такий момент задам неприємне питання насправді. Ну, я впевнений, що в Росії розрахунок на що на те, що ми видихнемося, грубо кажучи, тобто у нас там не вийде якихось великих наступів, у нас будуть якісь там неуспіхи. Не так важливо, чи вони зможуть піти в наступ? Ну навіть якщо так залишиться приблизно, як зараз. І типу, мовляв, ми не зможемо знову атакувати, у людей почнеться зневіра, Ну і от тоді нас можна притиснути до якихось там, умовно кажучи, політичних негарних рішень. З твоєї точки зору, це реально, щоб українські солдати дійсно. Ну, щось таке сталося, що ми перестали вірити в перемогу і зупинилися. Це що має бути? От, я не знаю, таке можливо? Тут треба проаналізувати, наприклад, що Москалі от в плані інформаційної війни робили там починаючи з 2014 року. Mm -hmm. От вони mm -hmm. любили там посіяти зневіру, вони робили любили посіяти там розколи між там різними підрозділами, наприклад, або відомствами. Mm -hmm. Знаєш. Mm -hmm. Щоб ми воювали самі з собою, грубо кажучи. Тобто посіяти зраду, що ми воювали самі з собою. Ну, я думаю, що ми вже еволюціонували з 2014 року, і ми вже на такі речі накупимося. Ми вже потроху починаємо дорослішати і починаємо критично аналізувати те, що відбувається. Я думаю, що це хороший знак. Так що от з цією зброєю, Кацапською, ми навчилися воювати, слава Богу, протистояти їй, а найголовніше те, що це їхня найсильніша зброя, по суті. До речі, от з приводу зброї і всього решта. Ну по факту Росія вже використала проти нас, здається, все, що в них є, окрім ядерної зброї. А, ну, в будь-яких її варіантах і так далі. Як тобі здається, чи є їм чим нас здивувати, я би так сказав? Ну, тому що ну вони ж там і армію збираються збільшувати правда, за рахунок кого як і де Дімбілей на дімбіль не відпустити. Ну, мені просто цікаво, чи що студентів знову забрівають в армію, як при Андропові, в Приандропові в Ну, Кстати, огонечек методи, класно сработало тогда. Повторите, друзі, так і зробіть. Їм є чим нас здивувати? Чи в принципі ми вже про ворога знаємо, вот, можна сказати, все? Я думаю, що в принципі, якихось особливих сюрпризів. Плані там, конвенційного озброєння, навряд чи ми. А північно-корейський спецназ. Ну, ну, то це хіба що знову ж таки вони нас уже лякали сирійським спецназом і там рівійським. Чорними А, але ми знаємо, що вони потерпіли повне фіаско в цьому плані. Його просто не було. Вони не змогли людей набрати. Ніби, ніби казали, що вони десь їх там хтось. Колись, сирійців? да, Помітив на фронті, але но, но мова не йде про 30 тисяч сирійців, як вони заявляли. Мова йде там про трьох калік. Які десь там на фото випадково попали. І тому, і, ну, скажімо так, знову ж таки, ми не будемо недооцінювати противника, тому що ми знаємо, що він дуже-дуже сильно підступний і хитрий. Mm -hmm. так? Ми знаємо це з історії. Багаторічної, на жаль, історії боротьби проти оці, цієї чуми. Але я думаю, що ми будемо до цього готові. Я думаю, що у нас, в принципі, теж є кілька козирів, якими ми. Приємно здивуємо нашого mm -hmm. ворога. Ну, до речі, з приводу там приємно-неприємно. Ну дивись, е наскільки ти оцінюєш їх бойовий дух? Ну, тобто об'єктивно, не з точки зору, Понятно, що він там падає, ля-ля та паля, там у них куча тказніков, ну тим не менше хтось же воює і воює, і не так погано воює, на жаль. В чому їх най найсильніша сторона? От з точки зору бойових дій, їхня найсильніша сторона в тому, що вони... Е їх не цікавить, скажімо так. Е Матеріальний бік справи, тому що от вони звикли жити в, в лайні все своє життя. Фактично, mm -hmm. я зараз не отрую. І тому для них, ну, що руїни там, десь в Хабаровську, що руїни на Донбасі, для них, в принципі, нічого не помінялося. Вони приїхали сюди, mm -hmm. ну, ніби в сусідню область да, свою. От. А з точки зору бойових дій. З точки зору бойових дій, ну і знову ж таки, це, по-перше, масовість, масовість в плані артилерії. От ми помітили на деяких ділянках фронту, що вони там масово обстрілюють артилерію та авіацію, і потім в бій фактично йде там кілька калік, які... рота максимум, да, а, чи, чи менше навіть в кращому випадку, да. І той то ми бачимо, що у них банально не вистачає особового складу подекуди. Я не кажу, що це на всій лінії фронту, ну, але подекуди багато да, це да. трапляється. І тому е, вони не можуть досягти своєї цілі, тому що знову ж таки артилерія та авіація не захоплює територію. Це робить робить Піхоти, піхота. Не. А піхота повинна бути Много. кілька разів більша, да, ніж противника. Але артилерія в них працює непогано. І Треба визнати, що у них насправді не погод От, всі ті орлани, над якими всі ржуть. До речі, чи я не розумію, що над ними ржуть? Да, це дешева херня, але це дешева херня виконує свою роль на полі бою. Мало того, їх багато, вони дешеві. На них треба витрачати хороші ракети. І вони нормально наводять артилерію, якої дуже багато. Тобто, значить, це ефективно? Тут і да, і ні. З одного боку, да, вони ефективно застосовують те, що їм вдалося зробити, угу. скажімо, змайструвати да? десь там сараї. Да, ну але ж воно дешеве. Воно дешеве. Глобально, скажімо так, це тактично приносить якийсь результат. а Глобально. Скажімо так, якщо заявляти, що один Орлан коштує від 80 до 100 тисяч доларів, хоча, по суті, ну, як казав мій колега, наші срочники можуть за, за 3 тисячі гривень це зробити, і то вони більшість на ельфбари потратять, то е, ми бачимо, що це все ну, просто смішно. Тому що замість того, щоб купувати на AliExpress чіпи, і робити із них щось таке, щоб хоча би літало і фотографувало, можна зробити завод, на якому будуть працювати люди, отримувати зарплату, і воно буде працювати. Ну але це не... ну вони ж їх роблять, їх же багато. Це, це не руський шлях, як ми бачимо. Ну їх же дохріна. Ну давай а, так, і вони ну, продовжують їх хліпати. Звичайно, так. Да. І, і звичайно, це проблема. Я думаю, що все-таки ми е, е, найближчим часом знайдемо якийсь... Рішення. Наші колеги з Сполучених Штатів пообіцяли нам в цьому допомогти. Дай Бог, О, це тепер комплекс вампіру. Це да, в цьому крайньому е, транші. Е, що стосується е, що, арти. Що стосується арти, то ну, все рівно не треба недооцінювати е, їхні ресурси, тому що в них Дефіла. досить багато тих снарядів. Вони не закінчаться так швидко, як би ми цього хотіли. На жаль, е, ну, вони ж виробляють їх. Звичайно, звичайно. Тому треба готуватись до того, що нам треба мати хоча б якийсь більш-менш паритет в їхній арті. Тому що арта застосовується, чому вона ефективна да? проти української армії? Тому що кацапи використовують арту за її класичним призначенням для знищення живої сили противника. Тож, От у Москалів є прислів'я, да, що от арта працює по площадям. Mm -hmm. І в принципі, вони так і застосовують. Вони застосовують для знищення особового складу. Валять, валять, що туди Так, да. Як арту застосовуємо ми. Ми її застосовуємо в якості Тучково, з, да. снайперським вогнем, знищуючи якісь mm -hmm. дуже важливі об'єкти. І, в принципі, в цьому і полягає різниця наша. І Я думаю, що от той момент, коли ми почнемо. Масово застосовувати е, нашу арту для знищення їхнього особового складу. Це якраз буде один, один із таких поворотних моментів на цій війні. Безповоротний для росіян. Да, хотілося б, дуже хотілося б, щоб це було скоріше. Тому що, да, так подивишся, більшість людей, моїх знайомих, які загинули вже на цій війні, вони загинули від арти. Так. На жаль, не від там якоїсь снайперського вогню, не від кулеметів, ну, мінище, але в основному це просто там ну, арта. Попав під арту і все. І, до речі, Другій світовій війні була така сама історія, де від пам'ятаю, 70% втрат було саме від артилерійського вогню. Ну, в цьому сенсі ми якраз і поговоримо далі, на що схожа ця війна. Все-таки ти людина, яка інтелектуальна, дуже цікавишся військовою стратегією, тому що ми, повторюся, не будемо, звичайно, обговорювати гід бойових дій безпосередньо на лінії фронту, тому що і це, очевидно, не треба робити, і де, і, по-друге, що обговорювати? Про це мають говорити відповідальні особи. Зеки против веганов стартували зйомки второго сезону серіалу Ресторан по поняттям. Що скажеш, пане Хареді? Ресторан по поняттям. Ну, це особливості російської культури. Я од знаю, я взагалі, як комунікаційник, я мушу слідкувати за всіматими. Меседжами, скажемо, які вони там штампують у себе, читати їх, інколи просто хочеться закритися в машині і плакати. Ну, я не знаю. Ну, це частина їхньої культури. Типа вечерочек в районі, как-то вечір хату, да, вечірочок в радость, чефирчик, сладость, да? Жесть, ладно, то все херня, звісно. Давай повернемось до теми. О, до речі, дуже цікавий момент, який хотілось би у тебе, так скажем, теоретично спитати. Тобто, дуже багато хто очікував, що у нас буде війна великої радянської армії проти малої радянської армії. Але вона такою не стала за великим рахунком. Ну, в певний момент часу, в критичні моменти на фронті, там, наприклад, в травні, на початку червня. Звичайно, в трагічні моменти, коли в української армії був дика недостача артилерії, там, ну, скоріше, не артилерія, а снарядів для артилерії. Давайте речі, своїми іменами називати для радянської артилерії. Е, воно може і було на це схоже. От, е... При цьому ми бачимо, що ну от звичайно, втрати у росіян дійсно набагато більші. І причому я вам скажу, що якщо подивишся на втрати, які дає генштаб наш, то це ще прям дуже я вам скажу на відміну від Росні, кстати, Скай, це прям дуже такі консервативні оцінки. Тобто навіть американці дають набагато більші цифри ніж дає наш генштаб. До речі, що цікаво, да рідкісне до речі, момент я вам скажу, але це так є. Як ти оціниш, тобто, по суті, українська армія що вже перетворюється не на маленьку радянську, чи ми все одно продовжуємо бути маленькою радянською армією? Тобто, от наші бойові дії, ми це ж це, ми хто, от з точки зору стратегії військової зараз. Це вже ж не радянська війна, яку ми ведемо. Чи що це? Це вже натівська, ну але ж ми не американські там, в нас немає такого технічного переваги, як зазвичай мають. От, як ти це опишеш? Ну, ми скажімо, на шляху, в бік НАТО. Скажімо так, ми ще не там. А з іншого боку, ну дивись, у нас є чудовий приклад, скажімо, ізраїльської армії, яка mm -hmm. не є членом НАТО, але все рівно вона. Так ну, значить як професійна. ізраїльська армія, да? Ти нас хочеш? Я думаю, що ми, от як українська армія, mm -hmm. от якось так. Тобто, звичайно, що і нашим натівським колегам буде дуже багато чому у нас повчитися після mm -hmm. цього. І вже в принципі вони нам дуже сильно допомогли, скажімо, навчивши чому натівський спосіб управління, чому от МДІМПІ, скажімо, в армії Канади або в США, uh -huh. чому він ефективніший ніж от, от совкова фактично школа uh -huh. управління, якою досі користу прийняття рішень, якою досі користуються наші противники. Вони навчили нас от якихось таких речей, виходячи з свого досвіду. Mm -hmm. І зараз ми це все успішно застосовуємо і знаходимо якісь свої підходи. І я думаю, що це так само буде враховано в майбутньому і вже в ході якихось спільних військових навчань вже в мирний час, які будуть, я думаю. Тобто йде така величезна, величезний такий обмін досвідом з обох сторін. От е, в будь-якому разі, ну не можна сказати, що е, армія НАТО вона от відповідає якомусь певному стандарту. Тому що як не крути, але е, всі армії НАТО ну вони мають якусь свою певну специфіку. Угу. Е, так само, власне, і, і ми от так, що у нас? Яка у нас под специфіка? От ми вже зараз вимальовується? Ми дуже винахідливі. Ми можемо е, пристосовуватися до умов. І використовувати максимально ефективно те, що у нас є в наявності. Якщо ми не можемо масову артилерію використовувати для знищення е, особового складу противника, то ми можемо зробити так, щоб цьому противнику було холодно, не було чого їсти, не було чим стріляти. Е, тобто ми пристосовуємося до якихось умов, ну це таке банальне пояснення. Ми пристосовуємося до умов, ми використовуємо те, що у нас є в наявності. Але наші е, ресурси і можливості в принципі. Е, Ну, я, я б сказав, що вони покращилися, тому що знову ж таки нам надають е, допомогу наші країни-партнери і в плані розвідки, не лише в плані е, забезпечення і mm -hmm. зброєю, і технікою. Розвідка так само відіграє да, одну величез, з, з, з найважливіших ролей. Тому. Слухай, а от такий ще момент, який, я думаю, багато, багато кого так трошки. Скажімо так, витвережує від дуже переможних настроїв. Дивись, ну тобто, 8 років, по суті, українська армія, ну, от знову ж таки, у нас був досвід проведення наступальних операцій там, умовно, десь давай так, червень, липень, серпень 2014 року. Да? Uh, ну, знову ж таки, порівнювати ту війну і зараз війну я б не став, бо там і масштаби були зовсім інші, і озброєння в основному використовувалося. Ну, уже по суті, майже те саме, але ну, все-таки масштаби зовсім інші. Uh, до чого я веду? Що по суті 8 років за 8 років українська армія блискуче навчилася оборонятися. Ну і вона це довела. Але по факту, от ми з тобою говорили в першій половині, що ми поступово ж тепер намагаємося перехопити стратегічну ініціативу, тобто починаємо наступати самі. А наступати це зовсім інша історія. Чи, ми вміємо, чи вміємо ми наступати? Ось з точки зору саме військової стратегії, скажіть, будь ласка. Хороше питання. Я, ну ти ж розумієш, як військовий, про що я кажу. Але, але мені складно судити з мого рівня. Да? Але знову ж таки. Чисто твій досвід. Чи, чисто моя думка особисто полягає угу. в тому, що ми вміємо це робити. І От ми... прям комплексно. Арта, піхота, авіація, там все, а то, що Росня, ну. Ну, у нас немає іншого вибору, тому що ми повинні використовувати комбіновано всі ну, це засоби, які у нас є. От е, я можу сказати, що з точки зору піхотинця ми вміємо співпрацювати у взаємодії і, і з танками, і з артою, і з нашою авіацією. Е, ми вміємо зачищати е, будівлі. Ми вміємо працювати в забудованій місцевості, е, тому що, наприклад, моя бригада чотири місяці відповідала безпосередньо за оборону. Рубіжного да. і Сєвєродонецька, і чотири місяці наші хлопці фактично. Міські бої. Да, і у Кацапів там були дуже великі втрати. А фактично за чотири місяці, це згідно нашої інформації, вони там втратили десь близько тисячі чоловік убитими лише в контактних боях. З вами, з вашою бригадою. З нами і з нашими, так. Тисячу чоловік вони приблизно втратили лише в контактних боях. Йдеться саме от про контактні бої безпосередньо в місті. Ми вже, вже навіть не говоримо про те, скільки вони втратили в результаті артилерійських ударів. Там рахунок може йти, ну може бути в два-три рази більше. Я таке є. Думаю, я думаю, що так і є. А, тобто, але ну звичайно що тоді була трошки інша ситуація. Треба було берегти ПК. Треба було завдати їм там максимально великих втрат, з чим ми, в принципі успішно і впоралися. Просто розумієш, чому я задаю це питання? Я розумію, що тобі складно відповісти бо ти службова, ти ж не можеш казати багато речей, але просто ти розумієш, я просто дуже переживаю от за що. Е, найбільша проблема, яка мене лякає, е, тобто, ну, ясно, що у нас там ми маємо теж досить серйозні втрати, про них говорив волнокомандувач Валерій Залужний, який нам оцінював кількість наших загиблих 9 тисяч, до цих ми можемо додати, звичайно, людей в полоні, пропалих безвісти. Е, тобто, можете самі порахувати. Це, в принципі, цифри публічні. Я їх кажу, їх казав Генштаб, там Оборони і так далі. Я до чого веду, що ну, це абсолютно очевидна річ, навіть для диванного експерта, що коли хтось той, хто наступає, зазвичай втрачає більше, ніж той, хто обороняється. Тому що, вибачте, йому треба вставати тепер. Це не ти сидиш і чекаєш. Це тепер тобі треба вставати і йти. Е, ну, скажімо так, е, от я дуже боюся, що будуть великі втрати в, в ході великих наступів. Чи є якісь не я розумію, що це дебільне питання, але чи є якісь ну, варіанти, якось так наступати, щоб не втрачати багато людей. Звичайно, нам потрібно мати чисельну перевагу, я думаю, що вона у нас є. Вона у нас є. Але арта. От що наша проблема. Да, Їх на жаль, тут більше. На, на жаль, в 21 столітті ми воюємо в основному, з, з допомогою машин. Да? І от нам кількість оцих от машин вона потрібна от просто максимально. Е, я думаю, що це один із способів зменшити. Тобто бронетехніка, бронетехніка, а, бронетехніка да? дально дальнобійна. Артилерія, але звичайно ж, і наша з тобою робота в цьому плані теж дуже важлива, тому що ми повинні пояснити Кацапам, ну, що їм немає смисла. Та ясно, їм то немає. Ні, так ми виграємо в будь-якому разі. У них є така зброя, яка дозволяє наносити такі точні удари. Їх калібри, ну ні, калібру треба ще знати, куди літіть. Давай назвемо це так. А вони дуже часто не знають. І це найважливіше, і головне, вони ж скільки вже їх вистрілили цих калібрів, це теж до речі важливо. Так, так, так. От, наприклад, в Гостомелі фактично наша частина була одна з перших, куди прилетіла Прилетіли. кацапська ракета. І вона ж не попала, але в силу того, що це була високоточна російська ракета, вона нікуди не влучила. Тобто просто в плац, грубо кажучи, потрапила. Ну, грубо кажучи, так. От як це взагалі можливо? Знаєш, я от пам'ятаю, пам'ятаєш, просто ми з паном Харатіном якраз 24 го числа на день незалежності зустрічалися. Я пам'ятаю, ми це обговорювали. Пам'ятаєте, зранку там були удари по... по Миргороду. Ну, бо там литовище велике, тактичне авіація, 831, ну неважливо. І я відео, від якого чесно, навіть у мене через після року війни, коли ти ну, постійно бачиш ці відео, у мене просто щелепо відвились, коли значить калібр прилетів просто тупо всередині сільської дороги. Де на кілометри нема вообще нічого. Взагалі, як це можливо? Тобто я, я просто не можу зрозуміти. Ну це ж все-таки точна зброя, достатньо калібр. Як, як вони стріляють? Поясни? Ну от у них є, наприклад, ракети, які розраховувалися для авіаносців? Ні, не для авіаносців, а вони роз... вони були створені фактично як носії ядерних да. І тому там точність особливо на не грала великої ролі. Mm. І от вони там похибка може бути кілометр. Тому воно може влучити як в об'єкт, куди вони безпосередньо цілилися, так і там в торгівельний центр, які поруч. Але ж це калібр. Це ж по ідеї все-таки достатньо точна і вже сучасна, більш-менш здорове? Ну, залежить від того, які там мікрочіпи, що вони там на Аліекспрес купили собі. Я зрозумів. Ну, Просто я, я ж кажу, з одного боку, от постійно не хочеться недооцінювати противника. Ну, дійсно не треба, бо, вибачте, вони теж воюють і воюють. ну, Вміють вони воювати, деякі їх частини дуже добре вміють воювати. А потім ти дивишся на такі моменти, і ти просто не розумієш, от як це все може бути разом. От Просто я не можу зрозуміти. Я не знаю, ну, ну Тобто, це ну, не скажеш, що у них криворуки, вони ж теж вміють воювати. От Взагалі, от, от, з точки зору от, м, стратегії, ну вони ж вчаться. Безперечно, вони вчаться, от на тактичному рівні я можу сказати, не можу сказати з точки зору стратегії, але на тактичному, на оперативному рівні вони дивляться, наприклад, що, що ми можемо робити, да? і вони намагаються підлаштуватись. Тому вони безперечно вони навчаються, вони вивчають наш наш досвід, намагаються якось нас мафпувати. Ну, бачиш, війна це постійний розвиток. На Наскільки вони стійкі солдати, от, давай так, в боях, особливо, що твої побратими говорили. Тобто, ну, тобто, вони ж досягають певних результатів, на жаль, тобто вони стійкі чи ні? Чи це залежить від того, хто про кого ми говоримо безпосередньо? Це дуже сильно залежить. Були випадки, коли, ну, от, наприклад, в Гостомелі угу. на початку цього вторгнення там були бої, коли російська колона. Е, їде, наші влаштовують на неї засідку і спалюють першу машину. Машина, яка їде за нею, просто пря вперед. Е, вони спалюють наступну машину, третя машина розштовхує ці машини і їде далі. Тобто їм по барабану. А, а може просто вони розуміли, що якщо вони зупиняться, їм просто все одно срака буде, то вже краще було робити. Ну, але, але все рівно, бачиш, ну, так ніхто Ніхто так не воює. А мене, з іншого користо. боку, ми бачимо там яких небудь там, вагнеровців, там десантників, які цілком іноді можуть навіть ефективно виконувати бойові задачі. Безперечно, саме тому їх не потрібно недооцінювати, не, не переоцінювати, просто треба до них ставитися об'єктивно. Е, я не можу сказати, що це найвитриваліші солдати у світі. Вони так само і, і в полон здаються, і тікають з поля бою, звичайно ж. Але тут важливо розуміти, що ну е, не може. Російський е, этот загарбник, який приїхав в Україну, не може він хотіти убивати українців більше, чим українці хочуть воювати за свою незалежність, за свою свободу і захищати свої сім'ї. Ну, от не буде такого. А самовпевнені, от дивись, от коли вони заходили, вони були дуже впевнені в собі. Ця впевненість лишилася чи ні? Ні, ні. Навіть у елітних частин. Ну, Звичайно, те, що їм розповідають їхні політруки. Я думаю, що звичайно, воно там має свій вплив людей. Mm -hmm. Але коли вони потрапляють от, безпосередньо в заміс і бачать, що їхні е, побратими гинуть у великих кількостях, і що тут абсолютно все інакше виглядає, це не, не Чечня, друзішечки. Да. Не Чечня і не Афганістан, це, це Україна. Ну і це просто повноштабний військовий конфлікт двох держав, а не як вони звикли воювати в армія проти парамілітарних по суті формувань, Як вони вже постійно і воювали за великим торгом, я думаю, що в майбутньому от. Саме слово Україна для них стане символом знаєш, повної поразки. Mm -hmm. Річ тільки в іншому. Я думаю, що майбутнього в Росії немає. Наші твої слова в вуха багато кому. Ну розберемось. Добре, а все ж таки я вибач, я чому допитуюсь, тому що ну я ж кажу, я все-таки хочу, щоб ми, це дуже важливо насправді собі не брехати. Вчора, до речі, в цій пам'ятці, яку випустив Генеральний штаб, були дуже правильні слова. Цвітлова Юрій Бутусов писав про те, що вигадані перемоги ніколи не замінять реальних перемог, і це правильні слова, тому що да, ми бачимо чмонь, але ми бачимо і кадрових десантників. які вміють воювати, добре вміють воювати. І от у мене питання все-таки: а в чому їх сила, от як загарбник, ну вообще як солдата, от в чому їх найбільший позитив? От, ефективність російської армії, от що окрім арти, звичайно, досвід звичайно. просто досвід, да. звичайно, досвід, тому що вони за цей час, поки у нас е, намагалися армія озброївати, кода і знищувати. Я говорю там про 2000-ні роки, угу. да. та й десяті, першу та, половину, е, то вони набували досвіду за кордоном. Uh -huh. Звичайно ж, вони вивчали і нас. Ми знаємо, що були неоднократні спроби проведення того ж самого референдуму в Криму ще в 90-х роках. Uh -huh. 92-го, якщо не помиляюсь, um, вони вивчали як uh, нашу суспільно політичну ситуацію, так і наші військові можливості, саме тому вони намагалися використовувати своїх агентів впливу тут для того, щоб mm -hmm. знищувати нашу армію. Це я розумію. Я просто мене везду. тут от солдат от на полі бою. От, наприклад, згадай твій бій 24-го числа, і от той десант, які це жілітні, грушнички, всі. Тобто, вони добре вміють воювати. Вони розуміють, що їм робити. А от, от, мені просто цікаво, ну от якби тобі пояснити, дуже по-різному про людей розказують. От їх майстерність вона дійсно є, особливо от, у таких елітних військах, тобто вони майстерні, вони знають, як вести бій там, і так далі. Сто відсотків, сто відсотків. Я можу сказати, що їхні парашутисти, які нас тоді атакували, їхня еліта. 45-та бригада, як там? Да. Е, ну, треба віддати належно, вони були дійсно професійними е, військовими, е, ключове слово. Були. Були, да. е, але, але вони непогано, скажімо, там і, і зайшли на позицію, я скажу так, і намагалися відпрацювати. нам. у нас там був з ними стрілковий бій в районі парку техніки, і mm -hmm. е, в районі КП. На яке вони зайшли, досить професійно працювали. Ну, знову ж таки, я говорив із нашими е, строковцями, які, які, які зустріли їх вогнем безпосередньо от в районі аеродрому. То вони кажуть, що да, ну вони спочатку якось так навіть досить ліниво прогулялися там, через посадку в їхньому напрямку. Потім е, цей строковець каже, що коли я. Е, Дінафіцир... Дінацифіцирував першого, от то вони зрозуміли, що ой, реально, ну значить, треба відстрілюватися, тому що по відкрили вогонь, і вони там вже почали більше тактично, там один, один другого прикривати е пірікатами, там намагатися якось підійти. То тобто, є, ну да, ну видно, що в них є досвід. Ну цього тут не віднімеш, тому що. Ні, ну воювали ж, да, Два... десятки років. Звичайно. Я чому так допитуюсь про всі ці речі, тому що чи ти з оцінкою, що ти вже сам не сказав, що у них піхоти дуже не вистачає, що, напевно, одним з найбільших успіхів української армії за ці півроку стало те, що особливо в перші 2-3 місяці війни нам вдалося ну, знищити величезну кількість саме елітних кадрових частин. Це так і є? 100%. Я думаю, що ті елітні їхні кадрові частини, які загинули в перші тижні цього вторгнення, Uh, ну, це от їхня якраз найбільша втрата. Mm. І за рахунок того, що у них тепер колосально знизився, оце, оце знаєш, носії цього досвіду. Офіцерський склад, ну, офіцерський... вони ж нема сержантів разу, вони ж все на лейтенантах тримаються. Uh, звичайно, звичайно. І, і ці лейтенанти вони там перевантажені своїми задачами. Uh, і крім того, ми говоримо про там і вищий офіцерський склад, та, їхні uh -huh. генерали, яких ми тут Нормально випадали, не да? да. Про когось ми можемо і не знати. Uh, то, да, звичайно, в цьому плані у них величезні проблеми. Знову ж таки, от чому відбуваються такі речі, як Чернобаївка? Да? Е, чому вони постійно от лізуть одними ж самими дорогами е, там шляхами, да, е, в одне те ж саме місце і гинуть теж не так само? Ну тому що це от частина от цієї савкової школи, яку вони так сильно люблять, е, коли командир намалював тобі на карті стрілочки, шляхи взаємодії, там, підходу кожного. Кожного відділення, грубо кажучи, і командир відділення не має права зробити кроку ні вліво, ні вправо. Якщо його знищили, якщо він не виконав свою задачу, то треба да, наступного послати, і він її повинен виконати. Все має бути по плану. Коротше. Я зрозумів. До речі, ти от згадав з приводу Гостоміля. Я нагадаю, що так вийшло, що пан Андрій. В перші ж хвилини війни, от власне війна, прямо він, він просто брав участь в цьому бої, відбивав цих ублюдків. На його очах збили к 52 із Калаша. Це правда? Було таке? Да? Було таке концентрованим вогнем стрілковки. Я не вірив, ну я не хотів в це вірити, що, що це реально, але. Ну ти ж це бачив. Да. <гум> да. Скажи, будь ласка, у мене питання таке: тобто, чому. Я, я не буду тебе там всяких політичних питань задавати. у мене питання тебе просто з точки зору військової стратегії. Тобто, от історію про те, що може бути така історія з цим десантом, ну от прямо у мене на інтерв'ю, 8 лютого розповідав Тарас Чомут. Він от слово в слово розповів. От весь ранок 24 лютого. Як він буде? Так все і сталося. Тільки у нього ще був більш апокаліптичний прогноз. У нього цей десант мав не в гостомелі висадитися, на Печерську. Я тобі скажу. Чи можна було якось це відвернути? Ну тобто підготуватися. Як так от не можна було, я не знаю, от зараз я, ми, ми точно можемо ми публічно можемо про це говорити, що ми готуємось до будь-яких можливих провокацій з боку Білорусі. У нас там все перекопано, заміновано і так далі. Чому, чому не можна було сюди 24 лютого? Ми не вірили, що з Білорусі от, підуть. Ти вірив, що з боку Білорусі буде напад, от саме звідти на Гостомель. Я думав, що це можливо. Е, особисто я думаю, що це можливо. Чому, тому що. Е... Їхнє основне, скажімо так, угрупування, яке мало йти на північ, ну а яким іншим шляхом воно піде, звичайно, через, через Білорусь. Що стосується масованої висадки в гостомелі, то я думаю, що в принципі знищення взльотки воно було ефек... ну, ефективно. Ну, конечно, да. Можна взагалі дуже багато теоризувати, наприклад, з точки зору того, що було би, якби ми залишилися в аеропорту, просто його тримали, і ну, що було би далі. А що б ти змінив? Ну туди би прилетіло там, не знаю, ще з десяток калібрів після цього. Та ні, і, не, ви звичайно, ну, есть, да, не, не. ми не ми знаємо, що було би. Mm -hmm. Є дуже багато варіантів, але знищення цієї розльотки це було ну, найпростішим виходом mm -hmm. з того, що можна було би зробити, в принципі. І як результат, Кацапи, знову ж таки, мусили цією великою колоною по суху долу добиратися до Києва, де на, нього, де на них влаштовували і засідки, і використовували артилерію, і авіацію. Mm -hmm. Тому ну, так чи інакше, це було зроблено успішно. По результату, знову ж таки, приєрпіння було відвойоване. Ми його звільнили. Mm -hmm. і якщо... Та весь північ. Так, якщо говорити про, про результати, звичайно, вони могли висадитися на Печерську. Вони могли би захопити аеропорт Антонова, який е, безпосередньо в Києві знаходиться, в, в межах Києва. Могли mm -hmm. би е, там спробувати висадити свої, ну, розгорнути свою е, бригаду. Mm -hmm. Тому варіантів багато. Тим більше, що цей аеропорт він ж так само може приймати великі літаки. Так, звісно. Ти мені скажи, от з твоєї точки зору, чи можливе повторення такого сценарію ще раз? Нападу з боку Білорусі безпосередньо вони можуть безперечно, вони можуть спробувати. Я не знаю Туди ж на Гостомелі? Але, але, але там зруйнована взльотка і великого смисла в цьому немає. Ну але з іншого боку, ми говоримо про Кацапі. Вони можуть десь влаштувати собі плацдарм, він може бути як в Гостомелі, так і в будь-якому іншому місці. Тобто вони опять можуть спробувати ту ж саму історію. Я думаю, що якщо ми будемо досить успішними е, на, на півдні України, на сході України, я думаю, що вони можуть використати е, один із таких відволікаючих маневрів. Це абсолютно реально. Але mm -hmm. я можу сказати, що ми до цього більш ніж готові. Зрозумів. Е, ще одне питання: там, напевно, ну так, скажімо, з точки зору, я ж кажу, до тебе просто як до людини, яка багато вже уроки в армії і так далі. Е, чи ти очікуєш від них якихось, ну, от це абсолютно очевидно, що вони зараз будуть намагатися відтягти нашу увагу від півдня, це очевидно десь там вдарити і так далі. Ну як ти вважаєш, ну це, скоріш за все, буде Донеччина, тому що це найпростіше для них, я так розумію, що там будуть продовжувати на нас давити, щоб відтягати нашу силу з півдня і не давати нам концентруватися на якомусь одному напрямку. Тобто на Київ навряд чи зараз Чернігів, Суми чи сил не вистачить? чи Я думаю, що вони. Потрошку навчаються аналізувати свої спроможності, і угу. я розумію, що я так розумію, що у них ну банально немає сил взяти якесь одне з основних міст, тим більше угу. таке як Київ. А, вони, я думаю, що навіть першопочатково, коли вони атакували Київ, у них просто не було достатньо людей, боєздатних. А, ну, вони ж не розраховували на такі бої. давай та, так. Вони можуть кинути там кілька батальйон тактичних груп для того, щоб знаєш, от, спалити їх, пожертвувати ними для відволікання уваги. А, ну, але, на мою думку, знову ж таки, як комунікаційника, від них треба більше чекати сюрпризів саме в інфополі, тому що, знову ж таки. Росіяни люблять жити в віртуальному світі, вот, там, в мультику своєму. Uh -huh. І тому вони активно продукують всілякі. Е, Подекуди дуже жахливі е, фейки. Ну да. ну не тільки фейки, вони можуть там суділіще влаштовувати багато чого. Е, ну і от таке ще питання, теж дуже неприємне, але не можу тебе не спитати з точки зору морально-психологічного стану українських військ. ти сам говорив, що там у нас власне ну, головна перевага українського бійця — це його мотивованість, безумовно. Наскільки е, вдалими є спроби росіян вплинути на? Ну, ти ж пам'ятаєш страти наших там військовополонених і Оленівка, і от жахливий випадок Донецьку і так далі. М -м ну, от, чи була хоч раз, от ти сказав, що не піддаватися та, на ці ці провокації і так далі. Чи, ну, от, чи було хоч щось, чим росіяни могли прийняти, от, наприклад, за твоїм досвідом? от Наприклад, як для твої. Побратими поставилися до страт наших полонених. От це якось їх покалібали їх впевненість в тому, що буде відбуватися, що вони мають робити, і так далі. Я думаю, що це їх робить іще з більшими, і лютішими, і ще більше мотивує воювати. Тому що вони розуміють, що якщо такі речі будуть продовжуватися, ну немає сенсу здаватися взагалі. Угу. Е, тому моїх побратимів з того, що вони мені казали, е, такі речі іще більше лютять і мотивують, і вони будуть іще активніше воювати. І ти думаєш, так це в принципі повсюдно по всій армії без різниці? Ну я думаю, що так, ми ж українці. Ну я маю на увазі, знаєш, там вже ж всі ці там історії, ой, там ті там теревошники втікли, там а ті ті, хоча з мені дуже неприємно це чути, бо, вибачте, я знаю, скільки героїчних людей з ТРОшу, просто нема про що говорити. От. Ну і напевно, так, в якості підсумку нашої з тобою бесіди, що особисто для тебе буде перемогою? Тобто, ну, із політичної точки зору, і з військово-стратегічної точки зору. Що це має бути? О, ти особисто скажеш. все. Ми з політичної точки зору, я хочу е притягнення військових злочинців до відповідальності. Я ти віриш це? Я не те, що вірю, я про це мрію. Я хочу це бачити, я хочу, щоб весь світ це дійсно бачив, щоб це не було це судилище, яке там Кацапи намагаються на це взагалі. А мається на увазі нормальний цивілізований європейський суд над цими злочинцями, які будуть сидіти там в Києві? Як ти вийти з Росії, а? Ну, все-таки ми повинні знайти шлях. Я думаю, що ми повинні, можемо консультуватися у людей з досвідом, у наших ізраїльських колег угу. в тому числі. Е, для мене це буде однією із перемог, е, тому що ці злочинці мають бути стовідсотково покарані через це. Е, для мене буде перемогою, звичайно ж, звільнення повністю всіх територій від Русні не лише в плані території, але і з голів і сердець. Угу. Українців та е, наших міжнародних друзів mm -hmm. і прихильників. Е, а з точки зору стратегічного, я думаю, що ну, Росія повинна перестати існувати як е, держава в її сучасному вигляді, е, тому що в сучасному вигляді це просто-напросто терористична організація. Так, з 300-річним стажем. З 300-річним стажем, з величезними можливостями з, ядерно, з ядерною зброєю. І цьому треба покласти край. Ну, золоті слова. Що ж, це був людина, яка має багато імен. Yeah. <плес> да. І оператор Старський, і Харитін Старський, і Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого на Нацгвардії. Дякую тобі дуже, що знайшов час прийти. Дякую. Uh, і розказати на мій полю багато цікавих харчей. Мене звати Богдан Будкевич. Побачимось, почуємось.